центрі усіх футбольних подій. Ми можемо стати свідками золотого матчу. Нові обличчя та нові точки зору. Шанувальникам спорту у прямому ефірі телеканалу ТИСА-1, програма «Час футболу». І сьогодні майже упродовж двох футбольних таймів ми проаналізуємо матчі Ліги чемпіонів Закарпаття та поговоримо про всі футбольні турніри, які проходили на теренах Закарпаття, зокрема про Суперкубок Берегівського району, жіночий чемпіонат футболу та фінали першості ветеранів, в якому мірялися силами Севлюш та представники Мукачева. Окрім цього, як завжди, будемо спілкуватися із гостями студії. На цей раз це представники футбольного клубу «Говерла» із Ясіня, які стали абсолютними чемпіонами першої ліги Закарпаття. Та про все по черзі. У студії, як завжди, присутній головний редактор газети «Спорттайм», футбольний експерт Степан Силменський. Доброго вечора, кажу вам, Степане Степановичу. Розпочинаємо із Ліги чемпіонів Закарпаття, турнір, який завершує футбольний сезон 2017 року. Наша знімальна група побувала на двох поєдинках у різних групах. До вашої уваги, перший із них. У ньому силами мірявся футбольний клуб з Великих Лас та футбольний клуб «Стройно». Напрочуд, цікава вийшла футбольна боротьба. Як все вийшло, дізнавайтесь далі. Чемпіона Ужгород ще не влаштовувала у цьому матчі нічия, тоді як свалявцям потрібно було вигравати, щоб відвоювати перше місце у групі. На воротах у обох команд стояли досить вікові гравці. «Стройне» виглядали більш досвідченою командою, адже багато гравців із їх складу пограли у минулому сезоні у вищій лізі області Заполяну. Саме гості розпочали активніше і вже на другій хвилині могли відкривати рахунок. Після закидання із глибини поля Ілля Ропонич із 7 метрів пробив повз ворота. Запасне поле середнянського стадіону, як на цей період, було у хорошому стані. Командам у перші 10 хвилин більше не вдалося створити нічого. Лише на 13-й хвилині Гаврилешко вивів Феня на одного воротаря, але Ярослав не зміг переграти Ропонича з 8 метрів. Через дві хвилини Ілля Ропонич пройшов майже пів поля з м'ячем і пробив з 22 метрів, трохи вище. На 16-й хвилині зелено-білі заробили штрафний недалеко від карної зони. Центральний захисник Мондик потужно пробив з 18 метрів і м'яч, зачепивши по дорозі когось із гравців, влетів у ворота. 0-1. За 5 хвилин «Стройне» ще раз забиває за допомогою рикошету. Станкович з правого краю віддав у центр на Іллю Ропонича, який з 16 метрів пробив повз кіпера. 0-2. Наставник господарів одразу вносить корективи у гру, змінивши Букотея на Мателешка, тим самим використавши єдину свою заміну, так як на лаві запасних у нього більше нікого не було. З часом великолазівці почали збільшувати тиск на ворота суперника. Сов'як віддав на Гаврилешка, який розстрілював ворота з убивчої позиції з 10 метрів, та Ропонич знову рятує свої ворота. Після подачі з кутового Фаньо грає на підборі і пробиває з 19 метрів, але повз. Назаренко зі стандарту з 30 метрів поцілив у рамку, але воротар грає надійно. Далі Гаврилешко знову вивів Феня на ударну позицію, та його удар у падінні вийшов неточним. Попади, ворота попай!
Після чергового кутового обдирко пробив головою, та захисник на стійці виніс круглого із лінії. Сов'як намагався добити, але йому завадили оборонці. Вже на останній хвилині першого тайму пішла ще одна подача з кута поля. Мондик хотів вибити шкіряного зі штрафної, та м'яч зрізався і полетів у бік своїх воріт, де Назаренко добив головою 1-2. Цей гол у роздягальню додав упевненості великим лазам, і вони у другому таймі продовжили йти вперед. Зубанич завдавав удару з 20 метрів, але повз. На 48-й хвилині Металешко вийшов сам на сам на швидкості, обійшов воротаря, але Ропонич відтер нападника від м'яча рукою. Свисток арбітра промовчав. На 64-й хвилині господарі провели разючу атаку правим краєм, яку розпочав обдирко, який віддав на Феня. Крайній півзахисник з флангу переадресував на Металешка, який з 19 метрів пробиває точно у дальній кут. 2-2. Тут треба дуже великої. За 5 хвилин один із лідерів великих лас Анатолій Гаврилешко підвів свою команду, зробивши за 3 хвилини 2 попередження. Та це не сильно вплинуло на їх атакувальний порив. На 77-й хвилині Роман Плиска подав штрафний майже з центру поля в чужу карну зону, де Куцик поборовся і, стоячи спиною до воріт, переправив головою м'яч у ворота. 3-2. На 81-й хвилині підопічні Ковача організували схожу атаку із другим голом. Обдирко по своєму правому фланзі віддав на Феня, який прострелив вздовж воріт, а Сов'як у падінні головою довершує камбек своєї команди. 4-2. У додатковий час ще Тарас Плиска пробував з 23 метрів та голкіпер впіймав. Великі лази зуміли проявити характер і вирвати перемогу у непростому матчі та завершити груповий етап Ліги чемпіонів Закарпаття на першому місці. Таким було протистояння у Великих Лазах. Вітаємо команду із першим місцем у своїй групі. Степане Степановичу, що можете сказати про цей поєдинок Ліги чемпіонів Закарпаття? Група А, взагалі, там були справді хороші команди, і матчі проходили напрочу цікаво. Слід зазначити, що Строєно себе справді проявило з найкращого боку, але, будемо відвертими, вони програли в першу чергу за рахунок фізичної підготовки. Лази просто виявилися значно краще підготовлені. Це, можливо, пов'язано з тим, що кращий чемпіонат на Ужгородщині, в зв'язку з тим, що гравці мають можливість тримати себе у фізичній готовності, і воно відіграло ось важливу роль. Я би ще хотів, Олександру, сказати просто іншу річ, що Великі Лази наступного там дня, вже в неділю, стали достроково чемпіонами Ужгородського району з футболу, з чим би хотілося привітати президента клубу Мирона Помпеля, який дуже багато зусиль докладає для того, щоб команда вже багато років лази учасник Ліги чемпіонів. Так, в них все є для того, щоб грати на обласному рівні. Єдина проблема – це побудова роздягальні. Я думаю, що в лазах вже в кінці кінців зберуться і вирішить це питання. А по силі команда готова сьогодні достойно, причому виступати на обласному рівні. Ну, побачимо, яким буде їхній шлях у Лізі чемпіонів Закарпаття, адже попереду ще чвертьфінали, але про них згодом. Поки що до вашої уваги ще один поєдинок, на якому побували наші журналісти. Це зустріч між Рокосовом та Дубрівкою. Як закінчилось воно, дивіться на екрані. Як і очікувалося, матч претендентів на вихід із групи був напрочуд напруженим і багатим на гострі моменти. У першому таймі команди грали обережно, більше дбаючи про безпеку воріт, і по-справжньому небезпека виникала доволі рідко. Першу загрозу створили гості. Захисник із свого штрафного майданчика пробив вільний удар, а Станіслав Павлій один виходив на ворота. Та, на щастя господарів, гравець дружби пробив повз рамку. Гірник відповів випадом на ворота гостей. Михайло Павлій зробив хороший пас на вихід, але удар у Сергія Куцика не вийшов. Під кінець тайму господарі мали реальну можливість відкрити рахунок. Віталій Терпенко пройшов по правому флангу і у боротьбі з двома захисниками віддав м'яч під удар Станіславу Павлію, який непогано пробив, але Василь Мельник зреагував на удар і ногою відбив м'яч. А ось у другому таймі небезпечних моментів було багато. Команди пішли вперед великими силами. Якщо гірнику достатньо було нічоєї, то дружбу у наступний етап виводила тільки перемога. Вже на початку тайму після кутового гості двічі наносили удари головою. Але Павло Фляшко зумів заволодіти м'ячем. На 52-й хвилині Михайло Павлій зумів розібратись із захисниками суперника, але удар у дальній кут був неточним.
На 55-й хвилині знову Рокусову небезпечно атакує Василь Калеман. Продирається по лівому фланзі і наносить удар з гострого кута. Але Мальник зумів відбити м'яч. А ось Шолоков пробив по порожніх воротах з 10 метрів, але удар виявився неточним. На 63-й хвилині господарі відібрали м'яч у центрі поля, пас у центр штрафного майданчика захисники. М'яч винесли, але його підхопив Станіслав Павлій. Та м'яч після його удару пролетів вище воріт. На 74-й один із найактивніших гравців у цьому матчі Михайло Павлій зумів відібрати м'яч, змістився у центр і наніс хороший удар. Та Мальник знову рятує свою команду. На 83-й господарі отримали право на штрафний. Станіслав Павлій потрапляє м'ячем у стінку, рикошет, пас вліво, слідує точна передача. І Сергій Куцик, чомусь полишений без нагляду, зупиняє м'яч і переправляє його у ворота. 1-0. Рахунок 1-0 в пользу ЦК Рокосово. Після пропущеного м'яча дубівчани активізувались. На 86-й хвилині послідував хороший пас на вихід Мальнику, який півтора тайми відіграв на місці голкіпера, але зручний момент Василь не реалізував. На 88-й хвилині гості отримали право на штрафний. Послідувала передача на ближню стійку, і Йосип Стойка головою чітко переправив м'яч у кут воріт. 1-1. Рахунок 1-1. Останні хвилини гри пройшли у атаках господарів, але ні Михайло Павлій, ні Станіслав Павлій не зуміли реалізувати сприятливі нагоду. У підсумку нічия, яка вивела до 1/4 фіналу Гірник з Рокосова. Такою була зустріч на Хущині. Степане Степановичу, що скажете про цей матч? Чудовий поєдинок. Але я би хотів з іншого розпочати, Олександр. Я був дуже приємно здивований, приїхавши на стадіон Рокосово, я теж побачив там. Спасибі голові сільської ради, прекрасна роздягальня, просторі роздягальні, двоповерховий будинок для цього, тепло, горять тепла вода, все. Ми бачили стан футбольного поля, прекрасне поле. Тобто молодці, вони там молодці, вони не скривають, вони кажуть, ми плануємо йти вже на обласний рівень, ми готові, молодці. А що стосується гри, то команди були десь рівні за силою і бажання в обох було вийти і слід віддати належно. Вони грали просто футбол, практично ніяких питань не виникало. З публікою було трішки важче, із обох команд такі дуже заводні уболівальники. Там було трішки складніше, але, слава Богу, все без ексесів пройшло. І я думаю, що сам поєдинок приніс велике задоволення уболівальникам, тому що було що подивитися. Давайте поглянемо на підсумкові турнірні таблиці групового етапу. Їх у нас є 4. Я ж бо нагадаю, група А, Б, С і Д. Розпочинаємо із групи А. Отож, деталі на ваших екранах. На першій сходинці знаходиться футбольний клуб «Великі Лази». 9 очок у своєму активі має. 4 залікові бали мають 2 футбольні клуби – це «Карпати», «Скоробця» та футбольний клуб «Стройне». Ну і 0 очок, відповідно, останнє 4-те місце у групі за футбольним клубом із «Кам'ят». Яким був груповий етап у групі, а на вашу думку? Це якраз це, про що я говорив. «Карпати», «Верхній Коропець» за рахунок кращої різниці отримали можливість пройти в наступний етап, вони посіли друге місце і будуть боротися вже зараз в серії плей-офф за золоті медалі або кубок Ліги чемпіонів Закарпаття. Хороша зона, хороші команди, дуже приємне враження «Стройне» залишило, і «Кам'яти» непогані, але чомусь вони провалили останній поєдинок, в інших вони непогано виглядали. До групи «Б» зразу теж 4 колективи боролися за перше місце, хто посів його, дізнавайтесь. На першій сходинці знаходиться «Скала Негрово». 6 очок має вона у своєму активі. 3 бали за Лучками з Великих Лучків. Ну і по 0 очок мають 3-я і 4-та команда. Відповідно, це Драчино та Перехрестя. Тут ваша думка стосується Перехрестя? Команда не з'явилася на 3-й матч, а згідно положення, яке існує в Лізі чемпіонів, всі матчі з їхньості анулюються. Тобто вона тільки одну гру не зіграла, але це їх аж ніяк не красить, скажімо так. Там ще одну таку команду маємо. «Скала Негрово», представник Гіршавщини. Дуже-дуже приємне враження складає, дуже потужна команда. Вона навіть переграла команду у Великих Лучках в Лучках. Лучкам вдалося здобути
три очка в матчі здачено у цьому. Це команда Свалявщини. І теж вийти в наступний етап. Тут теж хороші команди, ну, але Скала Негрово дуже-дуже потужно виглядає. Пам'ятаємо її попередні виступи. Що ж до групи «С»? Якою є вона та хто вийшов з першого місця до наступного етапу Ліги чемпіонів? Дізнавайтесь на екранах. Це футбольний клуб «Сільце», в його активі Сім Очока. Іршавщина тут займає першу сходинку. Тільки на одне менше 6 відповідно балів за футбольним клубом «Спарта» із «Волівця». 3 залікові пункти має футбольний клуб «Страбичово». Ну і футбольний клуб «Оболонь-2» з «Хуста» має у своєму активі 1 очко. Як бачимо по турнірній таблиці, тут матчі проходили більш напружено. Від першого місця друге відстає всього-навсього на одне очко. Ну і кожен заробив все ж таки по балу. Тут, Олександро, всі 4 команди дуже багато чекали і сподівалися, що «Оболонь-2» буде боротися за вихід до наступного етапу. Але не знаю, що завадило. Це дуже хороша команда. Їм не вдалося пройти. Але на сьогоднішній день тут саме більше існує проблем. Зараз ми це побачимо, тому що поки що ще проблема, хто Воловець чи Страбичово, ще не виявлено, тому що там є подано протест. Він буде завтра, він вже сьогодні розглядався, але до остаточно на підставу гравців. От ви розумієте, от я ніяк не можу зрозуміти, це обласного рівня турнір, і тренери вже не перший рік намагаються виставляти гравців, які не мають права грати. Тобто підстави. Це, я думаю, що якщо це буде доведено, але там справа в тому, що в кількох командах тут були підставні гравці. Мова про які команди йде? Про Спарту, Воловець, проблеми є в Страбичові. У цих двох командах вони між собою одна на другу пишуть зараз. В такому випадку, якщо вердикт підтвердиться, то тоді команда повністю дискваліфіковується з участі. Команда буде у Лізі чемпіонів Закарпаття. Так. І є якісь санкції на подальші турніри? Є. Це вже Федерація футболу Закарпаття прийме, і такий клуб буде однозначно понесе покарання. Ну і замикає груповий етап група «Д». Які результати у ній? Дивимося разом. На першій сходинці знаходиться ФК Фанчикового, у його активі 4 залікові бали. 2 пункти має Гірник із Рокосова. 1 очко набрав футбольний клуб «Дружба», ну і 0 очок футбольний клуб «Еделівець». Тож це та сама ситуація, Олександро, що була у другій групі, групі «Б», де команда «Еделівець» Богдан, на превеликий жаль, причому керівник клубу дозвонилися до нього, він знаходиться в Англії. Він гарантував приїзд команди, але команда все-таки не приїхала. З чим, на вашу думку, пов'язані все ж таки такі неявки від тих чи інших команд? Це рівень відчутний між районним і обласними змаганнями? Так, це першу, і дається це знаки в першу чергу. Так. Команді нічого не світило, втрачено вже було стимул. Вона вже не претендувала ні на що, вона вже вийти не могла. І вона просто не приїхала. Але цим вона підставила просто інші команди, тому що там були зняті очки. І як ми бачимо, у Гірника не 5 очок, а тільки 2. Дружба Дубрівка мала 4, а у них тільки одне залишилося, знаєте. І от, ну, так як якщо в цьому поєдинку між тими командами Гірник і Дружба достатньо було Гірнику нічию навіть, то Дружбі треба було перемогу. Вони зіграли в нічию. Ну, не красить, я кажу, команду «Еделівець» і «Перехрестя» це аж ніяк не красить. Нарікань із боку команди того ж Гірника не було все ж таки, тому що ця команда чесно здобула свої очки, а у підсумку це повпливало. Вони з порозумінням до цього віднеслися, вони вийшли, зіграли свій поєдинок, здобули потрібне очко і пішли на наступний етап. Ну і вже цими вихідними на нас чекатимуть пари чвертьфіналів. Якими вони будуть та хто з ким зустрічатиметься, дивимось на екранах. 19 листопада на стадіоні села Великі Лучка мірятимуться силами футбольний клуб «Сільце» та футбольний клуб «Карпати» із Верхнього Коробця. Скала з Негрово, відповідно, суперник її визначається. Стадіон Рокосово на Хущині. Там або Воловець, Спарта Воловець, або Страбичово. Хтось з цих команд буде суперником Негрова. Скали із Негрова, так, стадіон Рокосово, ще раз нагадаю, Фанчуково буде міряти силами із командою Великих Лучків на стадіоні СМТ «Сільце». Великі Лази зустрічатимуться із Гірником з Рокосова, стадіон у середньому. Ваші прогнози на чвертьфінали Ліги чемпіонів, чи можемо ви окремити беззаперечного фаворита цих матчів, чи все ж таки Ліга чемпіонів не передбачувана? У цій групі я би сказав, що все-таки
Скала Негрово, яка може пройти в наступний етап, вона поки що вона виділяється так. Лази, великі лази. Ну, ви знаєте, з таким бажанням, яким відіграв гірник, лазам буде теж нелегко, і фізична підготовка гірника теж на належному рівні. Це все ми вже побачимо цими вихідними. Відтак, аналіз чвертьфіналів за тиждень у програмі «Час футболу» о 19:35 у вівторок. Зараз же переходимо до Суперкубку Берегівського району. Наші журналісти побували і на ньому. Хто переміг на цей раз у престижному турнірі Берегівщини, дізнавайтесь із відеоматеріалу. Напередодні проведення гри за суперкубок району фаворитом вважалася зірка. То і не дивно, команда рівно провела чемпіонат і заздалегідь виборола золото. Але гра за суперкубок має свої особливості, що і довів результат. Що ж до самої гри, то талісман вийшов на поле у повній бойовій готовності. Усі гравці команди були готові до гри. У зірки були відсутні лідер команди Роман Огар та Золтан Купаш. З початком гри команди діяли обережно. М'яч тримався в основному у центрі поля. Час від часу почергово пробували організувати атаки обидва колектива, але вони завершувалися на підступах до штрафної площадки. У середині першого тайму поступово ініціатива перейшла до футболістів зірки, у центрі поля якого виділялись Віктор Ряшко та Адам Пушкаш. Саме вони заволоділи серединою поля і організували атаку зірки. Найкращий момент був у Максима Печерського, який з близької відстані пробивав головою по воротах талісмана у нижній кут воріт. Але реакція кіпера Бейло Боднера не дала круглому опинитися у воротах. Дальні удари у Віктора Ряшка, Адама Пушкаша, Роланда Боднера у складі зірки та у талісманівців Соболча Ача, Михайла Карабінова та Володимира Бабіча жодну з команд до успіху не привели. Перед перервою, здавалося, зірка повинна повести в рахунку. Їх футболісти проводили атаки, але гравці з Великих Берегів протиснулися до власних воріт. На перерву команди пішли за нульової нічиєї. Із початком другого тайму гра вирівнялася. Вихід у складі талісмана на заміну швидкого Михайла Хміля дав змогу великобережцям організувати ряд атак. Саме одна з них увінчалась успіхом. Розігнавши швидку атаку, юний Іштван отримав м'яча на лінії штрафної і пробив. М'яч рикошетом від ноги захисника зірки Іштвана Паловця влетів у ближній кут воріт. Талісман повів 1-0. Гра пожвавішала. Певний час пішов відкритий футбол. Згодом футболісти талісмана віддали супернику центр поля і зосередили свою увагу на захисті. Здавалося, заволодівши серединою футбольного поля, зірка зможе зрівняти рахунок. Так, правда, територіальна перевага була на боці зірки. Вони володіли ігровою територіальною ініціативою, створювали моменти. Футболісти талісмана, намагаючись зривати атаки гостей, натуралися дрібними фолами у центрі поля, чим збивали темп гри, намагаючись утримати переможний рахунок. Кінцівка гри пройшла на повній ігровій і територіальні перевазі зірки. Команда створила багато моментів, але надійно діяла оборона талісмана на чолі з Володимиром Бабичем. Удари футболістів зірки вдало блокували захисники або надійно на лінії воріт діяв кіпер команди. В останні хвилини талісман не виходив за середину поля, зосередивши увагу на захисту власних воріт. Арбітр гри додав 3 хвилини. У цей час тренер талісмана Бертолон Нілош провів ряд замін, що спонукало арбітра гри Золтана Коту додати ще хвилини. Саме вони і пройшли в атаках зірки, які завершувалися на підступах штрафної площадки. Фінальний свисток арбітра зафіксував мінімальну перемогу талісмана 1-0. Таким чином, ФК «Талісман» Великі Береги вперше у своїй історії виграв суперкубок Берегівського району. Після завершення матчу голова Берегівської районної федерації футболу Олександр Чегіль та голова Берегівської районної ради Йосип Шін нагородили команди. Призи кращих футболістів отримали півзахисник зірки Віктор Ряшко та володар талісмана Бейло Боднар. Фіналісти, футболісти Берегівської зірки, отримали срібні медалі, а футболісти талісмана до золотих отримали ще й суперкубок. Чак, пушкаш, чуно, косу, харібо, ач, лендія, рай, тертина, мітілова, то чому тілася. Якщо брати сезон в цілому, то він розпочався у нас у лютому місяці традиційно зимового кубка району, який тривав 2 місяці, після розпочався чемпіонат. На превеликий жаль, не було достатньої кількості команд, на яку ми розраховували, ну тому багато є як об'єктивних, так і суб'єктивних причин. В результаті на старт вийшло 9 команд.
Загалом чемпіонат був цікавий, дуже багато непередбачуваних ігор. Мінусом то мала кількість команд, ну і плюс до того, що по завершенню першого кола, напередодні другого кола, юніор знявся з розіграшу. Причиною було в основному те, що нехватка ігроків кадрової. Нехватка кадрів. Всім добре відомо, що сьогодні футболісти Бережівщини, як правило, обирають чемпіонат, аматорський чемпіонат Угорщини. Ну, сезон пройшов доволі таки непогано. Команди грали, боролися за результатами чемпіонату. Чемпіоном району стала Зірка, друге місце посіла ФК Велика Бігань, і третіми стали футболісти Запсоня. До того проводився Кубок району Берегфест традиційно, який відбувся, фінал якого відбувся на початку жовтня в селі Януші на стадіоні Дьордя Борно, де береги стали чемпіоном. Результатом завершився сезон грою за суперкубок між чемпіоном району Берегівською Зіркою і володарем Кубка району Талісман Великі Береги. Так, ми сьогодні бачили доволі цікаву, напружену гру. Були фаворити, були аутсайдери, але, як кажуть, у фіналах аутсайдерів і фаворитів нема. Обі команди мають рівні шанси. Десь більша перевага територіальна була на боці Зірка, але реалізація виявилася той один момент, який береги отримали, вони його використали і виграли 1-0 і заслужено отримали суперкубок району. Отож, програма «Час футболу» вітає футбольний клуб «Талісман» із завоюванням вперше в історії почесного трофею «Суперкубок Берегівщини». Степане Степановичу, чого не вистачило все ж таки Зірці, яка вважалася фаворитом цього поєдинку, яка є володарем основного трофею, вона завоювала золоті медалі в чемпіонаті Берегівщини. Що сталося у цьому матчі? На превеликий жаль, Олександро, ситуація справді дуже складна. І Олександр Чиль просто молодець, він врятував чемпіонат Березького району. Його взагалі могло не бути, тому що єдина база даних, якщо б була би прийнята, то практично ніхто з тих гравців виступати в чемпіонаті не зміг би. На превеликий жаль, гравці вибирають Угорщину, де вони навіть в футболі мають можливість заробити якісь кошти. Ми їх розуміємо, це сім'ї треба кормити. Це зрозуміло, але... Але, знову ж таки, ця єдина база повпливала, ми бачимо, на футбол на Берегівщині, незалежно від того, що він, дякувати Богу, зберігся, дуже і дуже сильно. Тому що ми побачили трибуни на стадіоні «Дружба». Стадіон був колись одним із кращих у Закарпатті. Так. Трибуни на матчах Берегівської, та не тільки Берегівської команди, які проходили на Берегівщині, буде вщент переповнені. Так. Зараз уболівальники все ж таки сумували і не звикли до футболу, так? Чи... Чому така мала кількість глядачів? Ви знаєте, важко пояснити, але хоча ці команди зберегли рівень футболу, але уболівальників значно і значно менше, як було колись. На превеликий жаль. Мабуть, воно все пов'язано. Можливо, людей просто нема вдома, можливо, вони виїхали на заробітки, ті, які приходили на футбол, все може бути. Але це правда, їх значно менше, як було колись. І я вважаю, що футбол на Берегівщині треба врятувати, його треба, хай він повинен бути, який би він не був. Ніякі єдині бази, все, що там не творилося, тільки єдине треба врятувати. Тому що починати з нуля буде дуже-дуже важко. Ну, але я думаю, більше про це питання ми повинні говорити разом із очільником тамтешньої федерації Олександром Чегілем. Я сподіваюся, що зовсім скоро все ж таки він завітає до нашої студії, де ми більше поговоримо про районний чемпіонат Берегівщини. Окрім цього, будемо говорити і про чемпіонати районів Закарпаття в тих чи інших локаціях. Зараз вже від Берегівщини переходимо до Ужгородщини. На стадіоні СМТ Середнього відбувся цікавий, незвичний і більш ніж успішний чемпіонат Закарпаття з футболу з-поміж жіночих команд. Рекордна кількість десь для Закарпаття, 9 колективів виявили взяти участь. Впродовж цих вихідних тривали матчі, хто переміг та як проходили поєдинки, дізнавайтесь далі.
Заявки на участь у чемпіонаті подали 9 команд, які у двох групах боролися за медалі змагань. Перед початком дівчата провели хвилину мовчання за колишнім головою комітету жіночого футболу ФФЗ Федором Варгою. А далі протягом дня тривали матчі по 15 хвилин кожен. Приємне враження справили команди ЗО ДЮСШ Ужгород, ДЮСШ Тячівського району, команда Ясінянської ЗОЖ, Іршавської ДЮСШ, Хуської ДЮСШ, Колос Виноградівського району, у складі яких глядачі побачили справді хороших футболісток. Дівчата демонстрували високі швидкості, хорошу технічну підготовку, високі морально-вольові якості. До четвірки, яка боролася за медалі, зуміли пробитися команда ЗО ДЮСШ, Ясінянська ЗОЖ, Тячівська та Іршавська ДЮСШ. Боротьба за вихід до фіналу була дуже напруженою. Не поталанило дівчатам із Ясіня та Іршавської ДЮСШ, які у підсумку продовжили боротьбу за бронзові нагороди. Тут сильнішими виявилися футболістки Ясінянської ЗОЖ, рахунок 1-0, які загалом справили дуже гарне враження. Боротьбу за золоті медалі вели команди ЗО ДЮСШ з Ужгорода та Тячівська ДЮСШ. Матч був далеко непростим, адже в обох командах було багато хороших футболісток. Гра була видовищною, але завершилась з рахунком 0-0. У серії пенальті перемогу здобули ужгородки 4-2. На урочистому нагородженні переможців та призерів учасників чемпіонату привітав заступник голови ФФЗ Віктор Качур. Оргкомітет визначив кращих гравців. Приз кращого голкіпера отримала Каріна Паладіюк, Ясінянська ЗОЖ. Кращим захисником визнано Антоніну Огурчак, ЗО ДЮСШ Ужгород. Приз кращий півзахисник отримала Вікторія Будера, Іршавська ДЮСШ. Кращим нападником оргкомітет визнав гравця Тячівської ДЮСШ та Мілу Третьякову, яка вразила своїми швидкісними даними та технічною підготовкою. Команди, які завершили змагання поза рискою призерів: Колос Виноградівського та Мукачівського районів, Хуська та Виноградівська ДЮСШ, Добрунь Юніор отримали подяки за участь, а призери – дипломи, медалі, грамоти та кубки. Нагородження проводили Віктор Качвер та старший інструктор ФФЗ Йосип Шитів. Трошки нам сьогодні не повезло по жеребкуванні, бо дійсно три найкращі команди Закарпатської області зіграли у одній групі – це Виноградово, Ужгород і Ясіня. І як кажуть, жереб потягнув, то зіграли. І ми доказали дійсно футбол. З Ужгородом ми зіграли як найкраще, не дали перемогти свою половину поля. І трошки, нам трошки треба везіння дівчатам. На Рахівщині в нас досить розвинений футбол жіночий. У нас є 24 дівочі групи. Ми як граємо загально районні командні заліки, і дівчат дійсно є багато і є на високому рівні. Кажуть, працювати і ще раз працювати, і дати більш можливу таку ситуацію подати на обласні запит обласній федерації футболу, щоб розширити те, грають хлопчики ДЮФЛ, зробити ДЮФЛ групу дівчаток, східна зона і західна зона. І стимулу до перемоги у дівчат дуже є великий. Перш за все хочеться подякувати всім організаторам, які дійсно пройдуть цей жіночий футбол. А про що говорити, що дійсно може бути рівень футболу жіночого на Закарпатті. Бо сьогодні ми бачили всі ігри в один м'яч, дівчата борються до останніх. Дуже гарна і красива змістовні ігри показують команди. Показує і Рахова, і Ужгорода, і Хуста показала хорошу команду, я скажу, гру, Іршава. Всі команди більш-менш рівні були. Гра і майбутнє футболу, я думаю, жіночі, якщо буде більше проходити змагань, більше будуть зустрічатися, більше діти будуть наігруватися, тим краще буде футбол у нас на Закарпатті жіночі. Але він є. Хочеться сказати дійсно, як сьогодні ми говорили, що якщо на Рахівщині 24 команди жіночі, це, я думаю, про щось говорити, це вже є дійсно рівень футболу жіночого.
І нас на Хущині вже стало розвивати. Нас вже в селі Копашного відкрили секцію футболу. А в нас відкрили в Драгові селі секцію футболу. Теж дівчатку от зараз взяв дівчаток теж попробувати. Хороші дівчатка, нормально. Але опит – велике діло. Ми розуміємо футбол. Чим більше діти будуть наігруватися, тим краще стане футбол. Але майбутнє, я думаю, закарпатського футболу обов'язково буде. Ну. Ось таким виявився чемпіонат Закарпаття з-поміж жіночих колективів. Вітаємо переможців та призерів. Ну і загалом вітаємо все ж таки всі колективи, які взяли участь у чемпіонаті області. Адже про жіночий футбол необхідно говорити. І цей чемпіонат чергово доказав, що він не просто є на Закарпатті, а є і на більш-менш пристойному рівні. Степане Степановичу. Ну, я думаю, що цей сюжет повністю передав все, що відбувалося там. Справді, у нас жіночий футбол на хорошому рівні, і прийшов час подумати над тим, щоб ці змагання зробити впродовж року і надати можливість дівчатам, тому що я побачив дуже-дуже багато цікавих гравців на полі, які дуже-дуже приємно здивували. Гравчинь. Вони повинні грати. Ну, про жіночий футбол, я думаю, ми ще будемо говорити і сподіватимемось, що дійсно він набиратиме обертів у нашому краї, тим паче, що очільником Всеукраїнської асоціації жіночого футболу, куратором жіночого футболу є представник саме Закарпаття Валерій Лунченко. Та про це, думаю, згодом. Зараз же від дівчат переходимо до ветеранів. Відбулись фінали у чемпіонаті з-поміж гравців 45+. Зустрічався Севлюш із Мукачевим. Одвічне протистояння Виноградівщина та Мукачево. До цих протистоянь долучається ще й Ужгород. Щоправда, фінал на цей раз звів тільки ці дві команди. Як все пройшло, дивіться у сюжеті. Перший тайм був за Карпатами із Мукачева. На домашньому стадіоні «Харчовик» вони почувались досить упевнено і завдяки Антону Ленділу, який реалізував пенальті, і Мирославу Бундашу повели 2-0. Однак у перерві Севлюш вніс корективи у гру і зумів забити два м'ячі. У другому таймі постарались Сергій Чайпаш. Та Іван Фурик. Однак між цими двома голами був іще влучний удар Мирослава Бундаша. Отож, футболісти з міста над Латорицею зуміли у непростому двобої виграти з рахунком 3-2 і відстояти звання чемпіона Закарпаття. Правда, на 68-й хвилині Іван Білак міг установити паритет, та не пощастило. На фінальному поєдинку були присутні голова Федерації футболу Закарпаття Іван Дуран, його заступник Віктор Наскало, виконавчий директор Федерації Едуард Ільтьо, голова ветеранського комітету Василь Козик, голова комітету з питань стадіонів та безпеки проведення змагань Федерації футболу Закарпаття Георгій Жбора та член виконкому Федерації Степан Соломенський. Після матчу було відзначено кращих гравців, а також начальників команд призерів. Відповідно, Ярослава Улинця Мукачево, Віталія Макара Виноградів, Тараса Тулайдана Ужгород, Олександра Пересту Мукачево, Альберта Сверенка Виноградів та Юрія Свистака із Ужгорода. Як зазначив голова ветеранського комітету Василь Козик, змагання цього року пройшли на високому рівні. Що ветеранський футбол по духу, по спортивної боротьбі не посипається жодному іншому. І я думаю, що якби молодих футболістів вводити чаще на ветеранський футбол, можливо, енергії запало би їм впало. Тому бажаю вам не один рік грати в футбол, не получати травму, ну і хай перемагає футбол. Дуже цікаво, дуже багато хороших команд, дуже за останні роки піднявся чемпіонат області серед ветеранів. Думаю, із-за того, що долучилося багато молодих гравців, але і кажу вам, що і ветерани з опитом, тобто старші ветерани не погоду не портять в обласному чемпіонаті серед ветеранів. Думаю, що закономірно вийшли у фінал команди Виноградова і Мукачева, так як і прошлий рік вони дійшли до фіналу. Ну,
не вийшло у нас. Усі задуми, що ми запланували, думаю, заслужено перемогла команда Мукач. Ну, в цьому сезоні у нас участвувало 8 команд, і скажу, чемпіонат був на дуже високому рівні. Хотів би відмітити такі команди, як Тячів, Севлюш, Виноградова, Берегівську команду, ну, місто Мукачево, місто Ужгород, які, ну і команда Воловець, яка стабільно виступає у нас у чемпіонаті. Хотілося б так і побажати нашим командам, щоб увеличився наш чемпіонат. Я розумію, що тяжка обстановка у життю, але ще такі команди у нас не участвують, які все були бойові. Це команда Хуста, команда Ужгородський район, коли був. Ну і Перечинщина повинна підсилити наш чемпіонат. Ми, коли починали у 2007-му, як я возглавив наш комітет, було 15 команд. І що мене радує, що у фіналі часто бувають команди вже Тячева, Севлюш, Виноградова стабільно. Ну і, звісно, команда Берегівського району стабільно виступає у чемпіонаті і успішно виступає. Тож програма «Час футболу» вітає фіналістів та призерів чемпіонату з-поміж ветеранів Закарпаття. Пройшов він теж успішно, що не може не радувати. Зараз же, як я і анонсував на початку нашого ефіру, ми будемо спілкуватися разом із представниками футбольного клубу «Говерла Ясіня», які завоювали звання абсолютного чемпіона першої ліги Закарпаття. Уже вітаю у нашій студії першу пару гостей. Це почесний президент футбольного клубу «Говерла Ясіня», селищний голова Едуард Зелінський та віце-президент футбольного клубу Олександр Криниця. Вітаю вас, панове, у нашій студії. В першу чергу прийміть найщиріше вітання від програми «Час футболу». Ми вже неодноразово впродовж останніх ефірів вітали з екранів телевізорів ваш колектив, тому що ви Дякую. Завоювали звання чемпіонства достроково, завоювали більш його, ніж впевнено і гучно. В останньому поєдинку мажорну крапку поставили, завоювавши титул абсолютного чемпіона першої ліги, тому тільки найщиріше вітання. Це звання було особливим для вас цього року, адже саме 2017 року футбол вашого селища святкує своє 70-річчя. Відтак, такий подарунок для всієї громади і для футболістів. Що скажете ви про сезон, яким він був для вас і чи легким був шлях до чемпіонства? Пане Едуарде, розпочну із вас. Ну, якщо даєте мені слово, нагоду говорити, ми хочемо вам вручити нагороду пані Теребець Олександра Миколаївна. Дозвольте вам вручити такий пам'ятний орден футбольного клубу ФСК «Говерла». Він під номером 50. Такий є у пана Семенського і у голови Федерації футболу Закарпаття. Дозвольте вам з нагоди вашого наступаючих дня народження вас привітати. Дякую. Дякую, побажати вам всього, що собі у Бога бажаєте. Дякую. Такий експромпт у прямому ефірі. Мені надзвичайно приємно. Я ще раз покажу. Ну, дійсно, це заслуга всієї програми «Час футболу». Отож, цей орден іде в колекцію нашої програми, тому велика вдячність від всього ред-колективу нашої програми. Дійсно, нашому клубу виповнюється 70 років. І це приємна нагорода для наших уболівальників, для групи підтримки, для підростаючого покоління, для наших юношів, для двох вікових групів. Ну і наші дівчата займали третє місце у футболі. Я рахую, що достойне місце. У нас є і дівочі команди, у нас 5 шкіл, у трьох із них займаються футболом. Ну, що можу сказати? Нам можна сказати, що везло більше, але бажання у нас було велике до 70-ї річниці здобути нагороди. Хоча для нашого селища, для нас Говерла завжди чемпіон. Незалежно, як вона виступає, вдома від нас виграти важко, ми не граємо у грубий футбол, поважаємо суперників, але у нас такий лозунг: одне життя, одна любов, Говерла для нас завжди чемпіон. Ми пускаємо журнали, газети, де наші футболісти увіковічнені, і юніори, і дорослі. І у нас є футбольно-спортивний клуб, де уходять 400 дітей, горнолижники, вони вже всі тепер на змаганнях, а також альпіністи, котрі наші прапори виставляють на горах на Кіліманджаро в Африці, на
Ельбрусі, на Кавказі, у різних місцях просять наші прапора, несуть їх туди. І у Романа Бровчука, а також у Ростислава питаюся, ну а на що тобі наш прапор? А каже, як якщо я помру, то разом з вами. Є такі гори, що звідки не забирають людей. І каже, я з тим прапором, котрий кладу на тих вершинах, каже, у разі випадку, якщо я загину, то ви залишитеся назавжди зо мною. Ну, тут наші юноші, вони 2 роки тому назад займали теж такий кубок. І тепер нам приємно було, бо 4 гравці увійшли в основу і підтримали нашу Говерлу, бо в нас було дуже багато травмів. Ну і моя точка зору така, що не маючи юноші у команді, нема підпитки свіжих сил. У нас всі гравці з одного села, усі вони люблять Говерлу. На мачти приходять їхні баби, діди, ну, те, що є полка сестри, підтримка, ми могли бачити батько, на вуйко, поєдинку. Плем'янники. І усі горячо вболівають за нашу команду. І якщо ми програємо, то великий стид і сором повертатися додому нашим вболівальникам з виїзду. Бо цілий тиждень за футбол усі лише говорять і за спорт. На кожному клаптику селища йде обговорення попередніх матчів, наступних. І футбол для нас тут як організм, без котрого у селі жити неможливо. Тобто дійсно народна команда, і ми неодноразово про це говорили, ваші матчі тому підтвердження, особливо матч за звання абсолютного чемпіону. А я думаю, ну такій підтримці позаздрив би будь-який клуб вищих ешелонів українського футболу, яка підтримка була у вас, це не може не радувати. Дійсно, звання народної команди, побільше б у нас таких, це велике досягнення, як на мене. Пане Олександре, що скажете ви, що вам найбільше запам'яталось цього сезону, можливо, якісь поєдинки. Перше коло ви завершили взагалі без втрат, з рекордним відривом. Як вам сезон 2017? Ну, наше саме основне багатство – це є наша молодь, яка постійно приходить підтримувати нашу старшу команду. Вони завжди приходять і стараються, щоб ми були сильніші. Наша основна задача – це патріотичне виховання нашої молоді. І ми її виховуємо, і на цих футбольних матчах вони бачать, що потрібно грати і підтримувати футбол, щоб він був сильніший і щоб він розвивався. І наша молодь бачить, як потрібно грати, щоб не було помилок і щоб ми були сильніші. Це наша саме основна задача, щоб навчити нашу молодь, і щоб вона побачила ці поєдинки. Поєдинки всі дуже цікаві, кожен поєдинок є цікавий, кожен по-своєму, тому що в різному селі різна команда, різної складності, різної, і поєдинки дуже цікаві. А як загалом велася робота щодо підготовки до цього сезону? Ви знали, що рік буде ювілейним, відповідно, налаштування були особливими з самого початку. Ну, у нас постійно йде так підготовка, що у нас на сьогоднішній момент вже сніги лежать і всі на лижах катаються на Дрегобраті, інструктори. Зато не зміг приїхати і наш президент Роман Бровчук, у котрого група з 30 чоловік вже проходить на змагання. Ну, поки ми ще у снігах, усі питаються, чи будуть вони грати, чи ні. Ну, у нас чим лижі завершуються, а то десь початок травня, то усі з горів спускаються з Буковелі, з Дрегобрати, і всі починають ганяти м'яча. Но ми знаємо одно, що у нас саме далекі виїзди, і суддійство саме дорожче, бо то йде з бюджету. Ну, у бюджеті, можуть мене десь не порозуміти, окремі мої колеги, ми заклали 300 тисяч гривень, і то не є секрет. Депутати проголосували на розвиток спорту. Перше коло вони отримали 150 тисяч гривень, друге коло 150 тисяч гривень. І з бюджету виділити 300 тисяч гривень. Того року чуть менше пішло, але того року і були менші розходи. Не було суперкубка і святкування різних.
Але є, що святкувати. Дати з бюджету в таку економічну скруту 300 тисяч гривень, може для когось то цифра астрономічна. Але наші юноші не мають права йти голодними з виїзду, думати, що де харчуватися, і далі, як вночі, добиратися у Франківську, Чернівці, або повертатися назад у Закарпаття, у інститути і навчатися далі з понеділка на навчальнім процесі. Значить, я не розумію тих голів сил, у котрих є футбол, і вони десь на других ролях не бачать, що хотівши мати здорове покоління, здорову націю, духовно-патріотичне виховання молоді, не треба десь думати, що де ті гроші зарити у дороги, чи десь берегорозчистку, десь води чи русла. Та дайте на той футбол своїм дітям. І піде все набагато простіше і якісніше. Не треба себе класти вище клуба футбольного чи спортивного. Треба клуб класти вище себе. Діти виростуть, вони колись нагадають, що... Згадають, це точно. А де ти був, коли ми десь поверталися з виїзду і... Голодні. Думали, як скластися на той виїзд своїми грошима, аби перевезти з того автомобіля, чи чим добратися на виїзд. Тим паче, коли все село живе футболом. Бачу, з організаційної сторони теж все на одному з найвищих рівнів. І, відповідно, не можу не запитати і про футбольну інфраструктуру, що знаходиться у вашому селищі. Чи задоволені ви всіма умовами та які плани щодо, можливо, розширення, розбудови? Яку оцінку ви б могли дати? Пане Олександре, хотіла почути вашу думку. Коли відбувається футбол, до нас приходять дуже багато вболівальників. І у нас є трибуни, у нас є гарно підготовлене поле. Це є результат нашої перемоги. Якщо б у нас не була розвинута інфраструктура, сильно не підготовлене поле, ми б до таких результатів не дійшли. Тому що ми постійно проводимо тренування з нашими дітьми. Наші діти одягнені у форми, клуб старший одягнений у форми. І у нас все підготовлено на вищому рівні, для того, щоб була перемога. А коли є сильно підготовлена інфраструктура, то тоді можна сказати, що буде і сильна команда. Чи є якісь доповнення щодо інфраструктури? Ви як селищний голова паралельно? За сприяння мого брата, це він постійний футболіст, постійний почесний президент, будучи в обласній раді. Він домігся того, що в нашому селі побудований спортивний майданчик, дуже хороший, високого рівня, величезне поле з акриловим покриттям. То ми дякуємо області, котра допомагає і другим селам, бо я чую, що і в Бобовищах такі построєні, і ще. І у нас ще є тренажерний зал, де займаються. Плюс у нас в селі 5 школів і 13 церкві. Село по території дуже величезне і розтягнуте. Воно більше десь за Рахів у 4 рази. Але у тих школах є спортивні залі, плюс є у нас дитяча-юнацька школа олімпійського резерву по горних лижах. Там теж є. І інфраструктуру ми розбудовуємо. Зараз, якщо нам Бог поможе, ще один спортмайданчик відкриємо і перейдемо до ремонту спортзалів. Є така надія. І то завдячуючи братові Антонові, і стратегія футбольного клубу теж побудована сугубо на тих дітях, підростаючих нових поколіннях. У тій спортивній школі 400 дітей. Хлопчиків, дівчат, котрі займаються горних лижах. Зараз маємо Ковбаснюка Івана, він йде на чемпіонат світу, теж з того клубу. Туди входять і альпіністи, і футболісти, і горнолижники. Ну, коли є стратегія, є молодь, є і майбутнє. Що ж до майбутнього, не можу не запитати. Сезон 2017 закінчився, попереду вже сезон 2018 року, там зимова першість і повноцінний чемпіонат стартуватиме. Чи плануєте ви підвищуватись у класі? Ну, все буде залежати не тільки від нас, а й від федерації. Якщо все залишиться так, як є, то ми не плануємо йти десь уверх, залишимося у першій
цій лізі. Якщо буде проведена реорганізація і буде створена вища ліга з двома зонами, то будемо просити федерацію, щоб нас приймала туди. А ви заслужили право, ви чемпіони? Ну, право ми заслужили, але ми вже були там, і колись ми завоювали в 2008 році срібні нагороди. І виїздив 400 кілометрів, у 300 вони пливають, коли діти приходять у 6 Києва ранку додому автобусами. Ми дуже далеко від центру обласного, але жалітися нема на що. Та ми раді тому, що ми живемо у гуцульській столиці, у Ясенях, де постійно сім вітрів веє з усіх вершин. Десь на світі є багато хороших місць, але ми щасливі, що ми там. Ну, краще гір можуть бути тільки гори, а Ясінянські гори – це взагалі поза конкуренцією. Пане Олександре, ваші побажання до усіх уболівальників, які підтримували команду впродовж цього сезону, до всього колективу? Ну, саме основне, що у нас є уболівальники, які завжди приходять за нас вболівати, за нашу команду. І коли приїжджає команда, то піднімається патріотичний дух, єднається команда, тому що футбол – це командна гра. І у командній грі видно, що вболівальники теж є силою команди. І щоб наші вболівальники приходило більше, і щоб ми були сильніші. Бажаю і я вам цього. Ми продовжуємо спілкуватися про Ясінянську Говерлу, щоправда, вже з другою парою гостей. А поки вони приєднаються до нас, пропоную пригадати все ж таки, як Говерла із Ясіня завойовувала звання абсолютного чемпіона Закарпаття з-поміж колективів першої ліги у році 2017-му. На стадіоні у Виноградові зійшлися кращі команди першої ліги своїх зон. І, як завжди, спрогнозувати переможця було важко. Додавало колориту цьому матчу гуцульські вболівальники, які приїхали у своєму національному вбранні із музичним супроводом. Трамбіти, труби, цимбали, сопілки, акордеон і так далі. І відчайдушно підтримували весь матч свою команду. Цікавою передісторією для Говерли є те, що 2 роки тому їх юнацький склад брав участь у такому фіналі, перегравши тоді перечинських однолітків. Із того чемпіонського складу одразу 3 футболістів зараз є гравцями основи. І саме один з цих виконавців ясінянського футболу поклав початок перемозі Говерли. На 2-й хвилині Тулайда пробив зі штрафного метрів з 32. Неприємний для воротаря відскок, і Підбереський переводить на кутовий. Після подачі з кута Андрухович головою спрямовує м'яч у сітку воріт. 0-1. Перші хвилин 15 підопічні Тарпака виглядали впевненіше. Не в останню чергу і через швидкий гол. Бобовище з часом почало створювати напівмоменти. Так Бобик змістився у центр і пробив з 24 метрів, але вище. На 16-й хвилині Бобик подавав з флангу. Мідянчик у боротьбі із захисником пробив головою. Воротар на місці. На 27-й хвилині Роланд Шольц знайшов передачею з флангу Мідянчика, та на цей раз Роман пробив неточно. За 3 хвилини Бобик навісив зліва, а Болдох вдало пробив головою. На підстраховку кіперу прийшов захисник, який вибив із лінії. Та коли здавалось, що номінальні господарі дотиснуть суперника, горяни забили вдруге. Тарпак виграв єдиноборство у центрі поля і розрізною передачею вивів Цуперяка на одного воротаря. Форвард на швидкості обійшов Підбереського, але відпустив м'яч і наздогнав його біля правого краю штрафної. Звідти віддав у центр на Тарпака, який розпочав цю атаку, і Василь з 8 метрів не промахнувся. 0-2. Підопічні Коваша продовжували йти вперед з надією відігратись. Річард Шольц пробив з середньої відстані, та Андріюк відбив. На 37-й хвилині бобовищанці виконували кутовий, перший удар якого заблокували захисники. А от добивання Балажа було результативним – 1-2. Та футболісти з Ясіня зуміли провести такий важливий гол у роздягальню. На 43-й хвилині Тулайдан зі штрафного майже із центру поля закинув у карну зону. Мукачівські захисники вибили, однак прямо на Терпака, який в один дотик потужно пробиває з 14 метрів. 1-3.
другий тайм проходив за схожим сценарієм. Бобови ще трохи більше володіли м'ячем, однак без значних загострень біля чужих воріт. На 53-й хвилині Болдох пробив зліва з 14 метрів, але не сильно, і голкіпер забирає. На 55-й хвилині Говерла реалізувала класичну атаку. Воротар викинув у центр на Терпака. Василь віддав вперед на Цуперяка, той повернув граючому тренеру, який вийшов віч-навіч з Підбереським. І якщо перший удар Віталій відбив, то з добиванням справитися вже не зміг. 1-4. Перейшла у більш спокійну фазу з боротьбою у центрі поля та на підступах до штрафної. Сурядний виконував стандарт з 20 метрів від воріт, але пробив повз. На 72-й хвилині під Джоля бив справа 16 метрів. Воротар грає надійно. На 78-й хвилині свіжий нападник Демадюк вибігав сам на сам. Однак в останній момент його наздогнав захисник і вибив м'яч у підкаті. Все, на що спромоглися гравці Бобови ще до завершення матчу – це удари Мідянчика та Бобика із-за меж штрафної, з якими справився воротар. Цілком заслужена перемога Говерли у матчі за звання абсолютного чемпіона першої ліги. Головним автором цієї перемоги є беззаперечно граючий тренер Василь Терпак, який керував діями на полі своїх гравців, вносив корективи та перестановки по ходу гри і сам ввів вперед свою команду. Під час нагородження було визначено кращих гравців у складі обох команд. У Бобовища це Ігор Ливка, у Ясіня Василь Терпак. Красень кубок, який ви щойно бачили на телеекранах у нашій студії, як і самі тріумфатори. Рада вітати капітана футбольного клубу «Говерла Ясіня» Івана Микитюка та головного граючого тренера Василя Терпака. Доброго вечора, панове. Ну, ще раз і ще раз найщиріші вітання від нашої програми зі званням абсолютного чемпіона. Розпочну із пана Василя. Згадували ми його і у сюжеті. Дійсно, бенефіс. Що скажете, наскільки складним був цей матч, як налаштовувалися на нього? Бобовище десь володіло ініціативою, володіло територіальною перевагою, але чемпіонство за Ясіням. Ну, перш за все, ми налаштовувалися. Важко було в тому плані, що в нас, в нашій зоні, нема команди, що стиль гри схожий по Бобовищу. Вони дуже добре контролюють м'яч, використовують фланги. Ну, і це було основною проблемою, щоб залишити їх без їх основного головної сили – це флангів. Розбирали їхню гру, завдячуючи і вашому експерту Степану Степановичу. Він надав нам відеоматеріали, за якими ми готувалися. Дали Степана Степановича в прямому ефірі. По цих матеріалах ми готувалися, говорили з хлопцями, розібрали, в принципі, досконалу гру. Сильні сторони ми їх нівелювали і свої моменти використали. Ну, гра була побудована так, як по нашому сценарію. То, що ми хотіли – забити швидкий гол і далі другим номером. Це вам вдалося, красень кубок у підсумку, завдячуючи цій грі, саме у Говерлі. Пане Іване, що скажете ви? Бачили ми шалену підтримку уболівальників. Чи очікували ви такої підтримки напередодні? І як саме 12-й гравець вплинув на команду зсередини? Доброго вечора. Так, наприклад, ми самі не очікували, чесно говоря. Ми знали, що люди завжди з нами приїжджали кожного разу, на кожен матч з тих, скільки ігор було, 11 виїздів, завжди люди нас підтримали. Але що було таке, чесно, ми були самі приємно здивовані. Коли ми під час розминки, наприклад, ти се розминаєш і грають трембіти, грає музика, ми були приємно здивовані. Це для нас було таким поштовхом. Для нас було дуже підняло дух. Неочікувано, чесно, неочікувано для нас самих.
Ну, матч за звання абсолютного чемпіона – це вже така фінальна феєрична стадія завершення успішних виступів футбольного клубу «Говарла» з Ясіняк. Зараз вже, якщо повертатися десь в історію, розпочинати саме із підготовки до сезону та стартових матчів, для вас особисто, пане Іване, воно розпочалося не зовсім вдало, тому що, я пам'ятаю, всю футбольну громадськість сколихнула, була неприємна звістка, ви отримали кульове поранення, десь сприявши нашому закону, як вливали опісля в колектив, як ви носите і капітанську команду, пов'язку, і яким був сезон для вас далі? Після такої травми, яку я отримав, наприклад, для мене вийти було на поле, це було як гордістю. Чесно говоря, дуже завдячую керівництву клубу, безпосередньо селищному Едуарду Федоровичу, який допоміг селищної ради, було виділено 30 тисяч мені на лікування. Їм дякую. Дякую також всім вболівальникам, хлопцям команди, які не залишили мене, підтримували, приїздили безпосередньо до мене, в телефонному режимі підтримували. Так само було, дякую Федерації футболу Закарпаття, які також які підтримували мене. Тобто відчувався так, командний футбол? Відчувався, наприклад, що ти, наприклад, як граєш в футбол, ти не остання людина, тебе пам'ятають, це, наприклад, було бажання повернутися на поле і дійсно доказати. Тим більше, 70-та річниця, говорили, була, і тут ми стали абсолютними чемпіонами. Ну, але потім влилися в гру так, після відновлення, так? Так, наприклад, в нас була підготовка до сезону, дуже зрадувала для нас звістка, що головним тренером стане Василь Терпак. Я думаю, що це в нас головна причина успіху цьому. Ми завдячуємо головному тренеру нашому Василю Терпаку. Хлопці мене цілком підтримують всі. Що на це скаже Василь Терпак? Наскільки складно бути іграючим тренером? І як ви налаштовували та як готувалися до цьогорічного сезону? Адже вже зазначали ми, що він ювілейний і треба було доказувати. Ну, основна складність була в тому, що я знаходжуся на полі. Я не можу бачити деякі тонкощі, вносити корективи, але з боку ми домовились, що були хлопці, які на заміні щось підказували. І в тому в моменті було простіше. Але найважче це було в деяких матчах, які не дуже для нас добре складалися. Це знайти ті слова в перерві матчу, щоб пояснити хлопцям, що ми робимо неправильно, адже я теж знаходжуся на полі і теж помиляюся, може, в декотрих іграх і більше від інших, і знайти ті слова, щоб мені людина не сказала, що ти ще більше помиляєшся, чим я. От в цьому складність. Тобто на граючому тренеру подвійна відповідальність? Відповідальність, але хлопці з самого початку підтримували, і ми були один за одним, як за полем, так і на полі, від воротаря і закінчуючи. От нас була обойма з 17 чоловік, і дружні, не було молодий, старший, там, ветеран, ще щось. Були всі на рівні, як там на полі, так і за столом. Уже згадували ми з вашим керівництвом клубу щодо молоді, щодо юнаків. Четверо чоловік зі складу того золотого, який теж колись здобував звання абсолютного чемпіона. Як вони вливаються в колектив та загалом як ви працюєте із молоддю? З ними працювати простіше, тому що вони молодші, щось мають бажання щось вчитися, набиратися досвіду поряд з великими, старшими хлопцями. Ми дали, довірили їм, вони нав'язали конкуренцію, виграли конкуренцію, що і це дало, я думаю, моя думка така, що це дало поштовх і цим хлопцям, старшим, що десь в когось зіграло самолюбие, що він молодий, може. І що на це скаже капітан команди? Так, я думаю, наприклад, ще хотів би подякувати покійному Леоніду Васильовичу. Бо в нас, наприклад, 7 чоловік з команди, то ми його вихованці. Це дуже велика заслуга, це чемпіонство, абсолютне чемпіонство його. А що хочу сказати за рахунок молодих? Дійсно, молоді підсилили команду, це однозначно. Це як починаючи від Андрійка Михайла, закінчуючи Степаном Буваларом, це дійсно було дуже серйозне підсилення. Наприклад, як я, 24 роки, приходять молоді гравці віку 17-18, тобі дійсно треба доказувати. І ви не такі вже старі. Це, я вам скажу, стало, наприклад, таким. Але загострило боротьбу за місце в основному складі. Це однозначно. Якщо розбивати чемпіонат 2017 року на перше і друге
друге коло. Перше більш ніж успішно для вас пройшло, ви вже зуміли відірватися від суперників на чималий очковий запас. Але все ж таки наприкінці першого колу на команду посипалася череда травм. Як справлялися з цим? Ну, ми вже готувалися, розуміли, і перед до сезону ми говорили, що шанс буде проявити себе в кожного, що є карточки, травми, виїзди там за кордон. Ну, вибивало це нас, але все рівно перший круг ми пройшли таке, як на одному диханні. Там не було у нас це. Раз чемпіонат закінчився, є там якийсь міні-рекорд. А серйозні проблеми почалися от в другому крузі, десь з четвертого, там, п'ятого туру. Коли вже всі почали поздравляти, що є сня чемпіон, і тут таке, якби пішло якась чорна полоса, це кожної гра. Матч в Дубовому згадуємо. Ну, в Дубовому я не рахую, що ми програли ігру, тайм ми програли. Перший тайм приблизно рівний, з помилки пропустили, а другий тайм, вони були сильніші. Це ми програли в цьому сезоні, я рахую, 45 хвилин, це в Дубовому. Вони сильніші, вони налаштовувалися. Може, це й добре, тому що ми після першого кругу, десь голови, може, хтось і задер, а тут дали трішки по вухах, як кажуть, і ця ігра дала задуматись над чим. Далі ми перелаштували трішки, по составу поміняли і добилися такого результату. Перше і друге коло для команди, що можеш сказати? Що можете сказати? Перше коло для нас було ідеальним. У нас був нападаючий Мирослав Павлючок, за який за перше коло забив 20 голів. Я думаю, що якби він грав у другому колі, результативність була набагато більша, наш один з лідерів команди. Я сам отримав травму у другому колі, це теж досить так, я би сказав, що особисто для мене було важко, наприклад, спостерігати за ігрою команди. Дуже багато, наприклад, наші травмовані, крім того, був капітан Женя Сурядний, так само травмувався, був наш головний тренер Василь Терпак, але встиг відновитися. Як сказати, порівняні перше і друге коло, звісно, перше коло для нас було краще, набагато краще. Ну і вдалий старт, це 50% успіху. Вдалий старт, що вдалий, то вдалий. Якщо далі продовжувати розмову про команду, то давайте розберемо десь її по лініях. Питання до вас, пане Василю, воротарі, захист, півзахист, нападники, дайте характеристику лініям, все ж таки, як відпрацювали вони? Я би не виділяв, когось команда зіграла дуже здорово. Щодо воротаря, молодий воротар, в нас перед сезоном була така дискусія з президентом, що чи варто залучати десь із меж Ясіня воротаря, бо попередні роки в нас там були з Бичкова, з Івано-Франківського воротарі, і в принципі ми зійшлися на думці, що якщо президент не ставить ніяких завдань, то можна дати шанс молодому. Я рахую, він дуже добре справився. По захисній лінії це два захисники молоді, довірилися їм. По півзахисту теж, в принципі, всі граючі, хлопці, опитні. Нападаючи, виділявся в нас Мирослав Павлючок, потім це вилетів через травму, але я думаю, дуже добре його замінив Валерій Цуперяк, що по другому крузі трошки состав ми відкоригували і вже грали останні 4-5 турів по результату вже. Вони самі нервові такі були, що кажуть, повторюсь, що всі вже поздоровляли, воно психологічно трішки давить, що вроді би вже й чемпіони, а ще й не чемпіони. Ну, чемпіони, констатуємо, абсолютні чемпіони першої ліги. І відповідно, для будь-якого спортсмена чемпіонат завершується, трофей здобути, але безперечно є плани на майбутнє. Плани від вас, від команди. Плани зсередини команди. До чого прагнете і що б хотілося у році 2018-му? Я думаю, що це виключно всі гравці говорили, прагнули би грати у вищій лізі. Це, я думаю, це всі спортсмени. Я думаю, що якщо б ми вийшли туди, я думаю, ми б там задніх не поставили. Не загубили б. Я надіюсь, що ми б там не загубилися. Пане Василю, ви із тренерської позиції, гравці на вищу лігу хочуть. Позицію керівництва ми почули. Якщо буде реформована вища ліга на зони, то все ж таки, безперечно, логічно, що Говарло представляти. Олександр, по-іншому, а якщо не буде переформовано, чи може команда гравців вплинути і домовитися з керівництвом клубу? В принципі, ми можемо. Наші бажання є, і я повторюю, що якщо ми підсилимося трішки, то ж
ми можемо спокійно, але це все залежить від ще фінансової складової, адже це великий роз'їзди, нагрузка складається, але у нас бажання є. Я думаю, що це, по-перше, кращий рівень футболу, кожен гравець дістане новий якийсь досвід. І зовсім футбол інший. Там більш технічний футбол, в першій лізі менш технічних таких команд, більше силового футболу хочеться. Це кращі поля, краща інфраструктура. Чи побачимо ми Говерло з Ясіня у вищій лізі чемпіонату Закарпаття у році 2018-му, безперечно, покаже час. За час, проведений у цьогорічному сезоні, звичайно, треба дякувати всій команді, керівництву, уболівальникам, які вас підтримували. Отож, на сам завершення нашого ефіру ваші слова подяки до всіх небайдужих і всіх тих, хто був пліч-опліч разом з вами впродовж усього сезону. Дійсно, хочеться подякувати всім. Це підприємцям селища, які дійсно цього року, наскільки я пам'ятаю, вони найбільше з цих всіх років допомогли нам, болівальникам, вони їздили, це перший рік, які люди своїм коштом доїжджали на виїзди. В принципі, всі це зробили, спрацювали як один єдиний механізм. Кожен, ми грали, дарували, надіюся, радість, позитивні емоції, вболівали, хтось шукав кошти. Пане Іване. Велика ще заслуга Бручка Романа, президента, який так само, знаєте, ходив з гуртову тих підприємців, ходив безпосередньо сюди, шукав. Також хотів би подякувати вболівальникам, Бобровському Степану, який їздив, не пропустив ні одну гру. Це дуже для нас це було дійсно приємно. Ми, в свою чергу, дякуємо вам за видовищний футбол, за футбол з традиціями, з історією, стратегією і успішний результат. Говерла Ясіня, представники саме цього клубу, були у нашій студії. Говорили ми про їхнє чемпіонство, абсолютне чемпіонство у першій лізі чемпіонату Закарпатської області з футболу. Степан Целменський, як завжди, футбольний експерт, головний редактор газети «Спорттайм». На цьому я з вами прощаюся. Бажаю все найкращого, нехай щастить, і, звичайно, грайте у футбол.